День жіночого хокею. Команда «Дніпровські білки» вже втретє запросила на лід панянок різного віку, щоб познайомити з цим видом спорту. Акція не ноу-хау, такі зустрічі за ініціативою Міжнародної федерації хокею проходять в різних країнах світу. Спробували себе у хокеї і ті, хто жодного разу на ковзанах не стояв, і ті, для кого це давнє захоплення. Юлія схвильовано спостерігає за своєю донечкою, для якої цей вихід – перший. Раніше не пробували на коньках, смотрю, вже получаться в неї стало. Для новачків у хокеїсток спеціальна програма – елементарні рухи та навички правильного падіння, аби уникати травм. Для тих, хто на ковзанах почуває себе впевнено – естафета. І нарешті кожен міг спробувати влучити шайбою у ворота. Мені дуже подобається хокей, але я мечтала подержати клюшку, ударити клюшкою. Була б підлітком, з удовольствием би ходила в хокейну школу. Жіночий хокей в Україні тільки не розвивається, і дівчата із Дніпровських білок прикладають багато зусиль, щоб його пропагувати. Ми, як самі жінки в хокеї, ми хочемо зробити цей праздник для інших дівчат, щоб вони спробували і зрозуміли, що це здорово. Командна гра, льот, шайба, коньки – це клас. Білки – перша в історії Дніпра жіноча хокейна команда. Поки що дівчата змагаються в українських та міжнародних турнірах. Та незабаром планують вийти на новий рівень. Плани нереальні, я вам хочу сказати. Ну, на сьогоднішній день ці дівчинки, які 4 роки тому назад прийшли, вони будуть представляти Україну на міжнародній арені. Ну, 4 роки тому назад ми не думали, не могли мечтати об этом. На сьогоднішній день ми вже проходимо кваліфікацію на відбір в чемпіонат світу. Дівчата сподіваються, що їхні спортивні успіхи стануть додатковою рекламою для цього виду спорту. А поки що увагу до жіночого хокею привертають безкоштовним входом на ковзанку та дипломами переможців, які отримують усі учасники хокейного уікенду. Інна Листофорова, Андрій Лисенко у фокусі.